65-річний чоловік впав з 20-метрової скелі. Вибратись із урвища йому допомогли місцеві рятувальники. Нещасний випадок трапився, коли чоловік прямував порибалити на Дністрі, проте послизнувся та зірвався зі скелі. Через травми він не міг самостійно вибратися. Його помітили інші рибалки, які і викликали рятувальників. Наразі чоловік проходить обстеження у лікарні, його життю нічого не загрожує. Бабка їде, так? Що, дядько, втрата близької людини – це невимовний біль. І навіть у важкі хвилини доводиться мати холодний розум та готувати процес поховання. У Хмельницькому ритуальні служби пропонують повний пакет послуг, аби максимально полегшити роботу родичам померлого. Для поховання, скажімо, найперше, що необхідно – це місце на кладовищі, щоб викопалась яма, домовина купити, ну і все необхідне в домовину, катафалк та люди для перенесення тіла та опускання в яму домовини. Але перед тим, як звернутися до ритуальної служби, потрібно мати відповідні документи. Довідка про смерть з медичної установи та довідка з органу записів актів громадянського стану. Відтак, ціна поховання залежатиме від побажань та бюджету, на який розраховують. І в середньому похорон мінімально можна заробити за 6 тисяч. Якщо більш-менш вже такий похорон, там, ну, ціна залежить від того, яка людина. Є у нас домовини, скажімо, за 2400, є за 4 тисячі, є за 7, є за 8, є за 10. Тобто на яку суму людина розраховує, на ту може і здійснити похорон. Ну, в середньому це від 6 тисяч можна повністю все зробити. Тож, що входить у цих 6 тисяч гривень? Порахуємо. Домовина – 2400, хрест коштує від 230 гривень, вінок – 140, катафалк коштуватиме 500 гривень, доставка тіла покійного – від 200 гривень, копання могили у літній період – 1000 гривень, у зимовий – 2. Послуги автобуса коштуватимуть від майже 700 гривень. Тож, у підсумку, зимове поховання обійдеться в 6170 гривень, літні – на 1000 дешевше. Додатковою послугою від ритуальної служби є оренда залу для прощання з померлим, також можна придбати одяг, взуття та живі квіти. Ба більше, деякі містяни завчасно обирають місце поховання. Згідно чинного законодавства, будь-яка людина, якщо їй виповнилось, у нас часто таке буває, якщо їй виповнилось 60 років і вище, вона може написати заяву, щоб їй надали місце під майбутнє поховання на одному з кладовищ нашої громади. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Допомога військовим – пріоритет колективу Хмельницької АЕС. Нещодавно Роман Грибов, який більше знаний за авторство фрази про руський воєнний корабль, надіслав запит до працівників АЕС. Громадська організація «Енергія наших сердець», яка діє при установі, придбала усе необхідне – компактні зенітно-пошукові прожектори ручного типу і два квадрокоптери з додатковими батареями живлення. Хочу подякувати нашому персоналу за те, що відгукується на кожне прохання. За те, що постійно вже протягом майже 2 років допомагає Збройним силам. Ми бачимо, що наша підтримка важлива і технічно, і морально. І завжди з радістю, і з вогником, і з бажанням перемоги в очах військові отримують. Ну, я дякую нашим працівникам, і дякую Збройним силам України за те, що вони дозволяють нам мирно жити, мирно працювати. Роман Грибов особисто забрав закуплену техніку, після чого усі охочі мали можливість поспілкуватись із військовим та зробити фото на згадку. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення вже понад 235 мільйонів гривень було зібрано на підтримку Збройних сил України. Збір коштів для військових триватиме до перемоги України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Одне із найбільших на Хмельниччині бомбосховищ будують в Городку. Його загальна потужність – 1000 осіб. Цим укриттям користуватимуться учні, вчителі та технічні працівники двох найближчих навчальних закладів, у яких немає своїх сховищ. Будівництво у 1440 квадратних метрів стартувало влітку минулого року. Нині підземна монолітна споруда найвищого класу безпеки майже завершена. Зараз вже йде завершальний етап, тому що ми, слава Богу, вийшли з усіх бетонних робіт, з усього армування, тобто самі такі дороговартісні, об'ємні роботи, в принципі, закінчені. Ну, в відсотковому співвідношенні я, напевно, не скажу, скільки це буде, але ми сподіваємося, ну, якщо відштовхтусь від договору, у нас договір закінчується в першому півріччі цього року, але ми сподіваємося роботи виконати значно раніше.
Загальна вартість об'єкту – 48 мільйонів гривень. Проект реалізується за умов співфінансування місцевих органів самоврядування та державного бюджету. Левова частка – це є субвенційні кошти, державні кошти. Здається, більше, якщо бути точним, 21,5 мільйона нам держава в рамках субвенції надала. Інші кошти – це кошти місцевого бюджету. Кошти вже виділені, кошти є. Поки триває війна, приміщення використовуватиметься як сховище. Проте у планах на майбутнє споруда слугуватиме і укриттям, і цокольним приміщенням гуртожитку, які хочуть побудувати у рамках реформи освіти. Цей проєкт споруда цивільного захисту, так зване бомбосховище, це тільки перший етап, тому що воно буде слугувати фундаментом для гуртожитку зверху. Це в рамках вже іншого проєкту. Більше того, ми розуміємо, буде перемога, звичайно, буде наша перемога. І ми далекі від того, щоб ці кошти просто закопувати, да, які потім будуть використовуватися для зберігання, я не знаю, там овочів чи фруктів. Да, тому це споруда пристосована. Тут відразу проєктується спортивна зала, актова зала, тематична зала, відеотека. По-перше, там можна буде проводити повноцінні навчальні процес у разі повітряної тривоги, а після нашої перемоги, звичайно, воно буде використовуватися на повну потужність разом з гуртожитком, який, ми сподіваємося, буде побудований зверху. Там будуть і душові, і прачечні, і так далі. Дане укриття матиме кілька входів, противибухові двері та потужну вентиляцію. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Незавершений політ. Документальна стрічка, присвячена загиблим внаслідок авіатрощі 18 січня 2023 року. Трагічна подія сталася у Броварах через падіння гвинтокрила ДСНС. Внаслідок цього загинуло 14 людей, зокрема і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Людина жива до того часу, поки жива пам'ять про цю людину. І от ми хочемо передати вам цю пам'ять. Розповісти і, власне, фільм, який був документальний, знятий до річниці трагічної загибелі Дениса Анатолійовича і його колег, він передає цю історичну пам'ять. І передаючи її з покоління в покоління наступним студентам, наступним поколінням людей молодих, ми зможемо якомога довше зберегти цю пам'ять. У документальній стрічці своїми спогадами про Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна і держсекретаря міністерства Юрія Лубковича діляться їх рідні і колеги. У фільмі продемонстровані і кадри відеощоденника, який на початку повномасштабного російського вторгнення вів політик. Я десь в душі завжди говорив, що Денис Анатолійович – це спокійна сила, дуже потужна сила, який толерантно, але надзвичайно принципово відстоював ті життєві позиції, які в нього були, їх в нього було чимало. Стрічка розповідає, чому Денис Монастирський та його команда, частина якої загинули разом з ним, стали унікальним явищем в українській системі влади. Яким чином їхня діяльність вплинула на реформу правоохоронних органів та хід війни, а також яким він був у колі рідних та близьких людей. Денис нашим дітям постійно казав, після того, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Наша справа – виграти цю війну. Ваша справа – буде відбудовувати цю країну. Подивитися фільм «Незавершений політ» прийшли працівники та студенти Хмельницького університету управління та права. Дехто з них особисто знав політика та згадує його як цілеспрямовану, сильну та віддану своїй справі людину. Тетяна Жип'янська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Володимиру Зеленському сьогодні виповнилось 46 років. Так. Що ви хочете побажати президенту України? Здоров'я, мудрості, дипломатії, яку він непогано виконує. От. Ну, звичайно, мудрості, щоб дійти до перемоги і закінчити цю війну. Це саме основне. Президенту, ну так як кожній людині, здоров'я міцного. А так як президентові, щоб скоріше рішав щось з війною, встановлювався мир, тому що людям хочеться жити вже в мирі, ну і в спокої якомусь. А чисто як людині йому побажати здоров'я і успіху усього. В першу чергу перемоги всім нам, щоб не втрачав віру, щоб люди не втрачали віру в нього. Я йому бажаю міцного здоров'я, терпіння. І всього-всього самого-самого, що можна кращого побажати. Я його дуже люблю, як свого сина. Він дуже сильна, вольова і взагалі прекрасна людина. Таких мало. Такого президента в нас ще не було. Хай буде здоровий.
все буде Україна. Здоров'я саме головне йому, щоб Україну захищали до кінця вже. Саме головне. Бажаю побільше здоров'я і щоб все було в країні спокійно, щоб він міг нормально спати, а то в нього такі круги під очима, дуже шкода його. Він багато чого пережив. Володимиру Зеленському сьогодні виповнилось 46 років. Що ви хочете побажати президенту України? Ой, терпіння. Саме найбільше терпіння. І сили, мужності до перемоги, щоб нас довів, щоб ми вернулися до себе додому.